У Росії ухвалили закон, який передбачає штраф за образу та неповагу до державної влади. За відповідний закон сьогодні проголосували депутати Держдуми. Документ спрямований на запобігання поширенню інформації, що ображає людську гідність і суспільну мораль. Висловлює явну неповагу до суспільства, держави, офіційних держсимволів Росії, Конституції або органів, що здійснюють державну владу в РФ. Порядок обмеження доступу до зазначеної інформації буде такий. Генпрокурор звертатиметься в Роскомнагляд з вимогою вжити заходів для видалення образливої інформації. Відомство, у свою чергу, визначає провайдера, хостингу чи іншу особу, яка забезпечує розміщення цього ресурсу в інтернеті. Направляє йому повідомлення про порушення з вимогою видалити образливу інформацію. Далі провайдер, отримавши повідомлення від Роскомнагляду, повинен негайно повідомити про це власника ресурсу, після чого впродовж доби образлива інформація має бути видалена. Якщо цього не станеться, доступ до ресурсу заблокують і скасують обмеження тільки після того, як власник ресурсу все ж таки видалить матеріал і повідомить про це Роскомнагляд.